Направо підеш в кінотеатр, втрапиш, наліво в ресторан, а прямо по дорозі садочок та школа. Однак, якщо під ноги не глянеш, то найімовірніше трапиш в травмпункт. Два люки, обидва без покришок. Така дорога з перешкодами щодня чекає ужгородців на вулиці Можайського. А чимало жителів району саме цією дорогою ведуть дітвору до школи чи садочка, або ж ввечері повертаються з перегляду кінофільму. І відкриті люки у місті не дивина. От, до прикладу, ужгородець Марк, любитель пішої ходи, днями мало не втрапив у пастку. Да, доволі актуальна проблема, бо я багато ходжу пішки, і недавно теж було, що майже втрапив люк. Вертався вночі додому і не помітив. Згідно з інформацією, яку днями оприлюднив міський голова, протягом минулого року в Ужгороді викрили 1,5 сотні покришок, люків та майже 40 решіток зливової каналізації. Поліція, кажуть, проводять відповідну роботу, розказали про один із нещодавних випадків. На лінію 102 надійшло повідомлення від громадянки, яка заявила, що вона стала свідком, як невідомі особи знімають рейси із залізничних колій. Злочин скоїли двоє громадян, вони є ужгородцями, у них виявили дві зливові решітки, за даним фактом відкрите кримінальне провадження. Правоохоронці зараз обходять ці пункти збору металобрухту, постійно якби опрацьовують коло осіб, які можуть бути причетними. Ці особи, які були затримані та опитані, також вирішується питання про притягнення їх до відповідальності, а також безпосередньо визначається, чи були вони причетними до ряду аналогічних крадіжок або ж ні. То куди ж діваються люки і решітки з ужгородських тротуарів та доріг? Логічно пропустити, що злодії несуть їх у пункти прийому металобрухту. За копійки здають комунальне майно і про відповідальність не знають, адже у приціл правоохоронців потрапляють одиниці. У свою чергу підприємці, які приймають металобрухт, замість того, аби викликати поліцію, відхрещуються від подібних ситуацій, мовляв, люки ніколи не приносять. Однак, згідно зі статтею 198 Кримінального кодексу України, можуть отримати термін до 6 місяців або обмеження чи позбавлення волі на строк від 3 років. Самих же крадіїв чекає відповідальність в рази більша. Це таємне викрадення чужого майна. Санкції передбачає від штрафу до 3 років позбавлення волі. Починається судове розслідування. І вже там буде встановлено, хто цей баланс утримувач. Він зобов'язаний негайно вжити захист щодо суду, тобто встановити цей люк. Але водночас органи національної поліції розслідувати, коли будуть встановлені винні особи, які вчинили викрадення, де суб'єкт господарювання, який має на балансі, повинен подати цивільний позов для того, щоб відшкодувати. Що ж робити, якщо ви стали жертвою і пошкодили своє здоров'я саме через відсутність покришок чи люків? Викликає поліцію, складає додатково ще акт про те, що дійсно така є обставина, що особа потрапила. Звертається на найближчу лікарню, звідти отримує довідку про тілесні ушкодження і відповідно процеси лікування повинна взяти лікарське призначення, рецепт і хочу підкреслити, наче не тільки чеки, а й міну накладну. Варто додати, відсутність викрадача люку не знімає відповідальності із балансоутримувачів тої чи іншої вулиці. Міська рада повинна зобов'язати комунальні служби негайно вжити заходи щодо ліквідації проблеми. А дивлячись на актуальність питання, випливає єдиний висновок – роботу в місті не контролюють. Як приклад, ті ж відкриті люки на Можайську. Так от, у такому вигляді вони вже не перший день і не місяць. І що дивує, комунальники навіть не спромоглися поставити на місце одну із покришок, яку, вочевидь, вже хотіли поцупити. Питання – чого чекають?